турбота про дідуся. Вітольд Фокін став одним із керівників української делегації в тристоронній контактній групі в Мінську за протекцію своєї онуки. У програмі «Світське життя» гламурна тусівниця Маша Фокіна розповіла, вона з юнацтва знайома з главою Офісу президента Андрієм Єрмаком і порадила йому залучити до переговорів її 87-річного діда, колишнього прем'єр-міністра. Мовляв, дід без роботи, сам родом із Донеччини і знає, як закінчити війну, а в мінській групі якраз бракує із кадрами. Увійшовши до контактної групи, Фокін відразу ж потрапив у скандал, підтримавши в одному з інтерв'ю ідею амністії бойовиків. Новина про протекцію онуки обурила й багатьох політиків. У п'ятницю депутати хочуть заслухати віце-прем'єра Олексія Резнікова безпосередньо дотично до мінських переговорів. Про те, що ж відбувається в тристоронній групі, адже сам Вітольд Фокін запрошення парламентарів проігнорував. Ви знаєте, я сама особисто познайомила мого дідуся з Андрієм Єрмаком, бо це мій друг. І це було наше особисте рішення, щоб дідусь почав займатися цим. У дідуся завжди були амбіції. Він сірий кардинал. Він завжди за камерою, він не любить інтерв'ю, він не любить пресу. Але вони знайшли спільну мову з Андрюшею, з Андрієм Борисовичем. Як вони можуть закінчити цю війну? Для того, щоб ми далі не дивилися вже «Ревізор», та «Хата на тата» або «Танці з зірками», мені здається, що буде правильним, якщо ми викличемо представника від уряду, це пана Резнікова, який був на цих перемовинах і є частиною цієї переговорної групи, і нехай він звітує, як так відбувається. Якщо ми говоримо про підходи формування, да, і підбору кадрів, ну, скажімо так, я користуюся іншими механізмами підбору кадрів.